Наша архітектура, вона є доволі цінною, збереглася хоч і невеличка кількість, але все-таки є в неї художня цінність, і її не спотворили, скажімо, якимись сучасними добудовами чи реконструкціями. Тому я зберігаю її на папері, щоб потім мати можливість, скажімо, згадувати її і показувати інших такою, якою вона зберіглась до наших днів. Захар за освітою дизайнер, розповідає, почав малювати у дитинстві. Зараз пише архітектурні нариси. Над одним працює 15 хвилин. Шукаю якийсь класний ракурс, який мені там сподобається, чи якийсь просто хороший місце, де можна присісти, щоб помалювати. Починаю собі так уявляти, як я хочу це зобразити на папері. Я перше малюю контури різні, а вже потім малюю маркерами. Тут немає ніякої такої, типу, як стиль чи ще щось. Це скетчі, це такі швидкі нариси, передати основні якісь форми, основні якісь моменти, атмосферу. Хлопець написав скетчі з архітектурою зі Львова, Івано-Франківська та Чорткова. Каже, у творчому доробку малюнків з Тернополя найбільше. Якщо в загальному, типу, скільки я вже намалював архітектури Тернополя, то досить таки багато, не знаю, 50, напевно, десь скетчів, 50 малюнків. Захар показує архітектурний нарис наставної церкви. Бачимо, що основні якісь форми передані, тобто якісь об'єми, скажімо, тут дзвіниця трошки менша, ніж сама церква. Хлопець хоче зробити листівки з готових малюнків. Свої роботи виставляє в соцмережах, де люди в коментарях підтримують збереження пам'яток архітектури. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.